Тисячі кілометрів розбитих шляхів у жахливому стані місцеві дороги Франківщини. Сюди програма «Велике будівництво» поки не дісталася. Дороги буквально непроїзні. Ремонт вони не бачили десятиліттями. Щороку виділяють півмільярда гривень, а потрібно близько 30 мільярдів. Репортаж Ірини Тимчишин. Клаптя асфальту поміж суцільними вирвами. Ця дорога сполучає Прикарпаття та Львівщину. Рух транспорту безперервний. Тиждень тому туристичний автобус з дітьми загубив одразу два колеса. На щастя, ніхто не постраждав. Відтоді жодної реакції дорожників. Тож місцеві викликали поліцію, аби ті офіційно визнали шлях аварійним. 17 сантиметрів глибини, 1,97 м ширини. Таких ям на цій дорозі безліч. Місцеві вибоїни не просто фіксували, написали заяву із вимогою покарати службу, яка відповідає за стан того, що залишилося на місці асфальту. Зверталися декілька разів до облдержадміністрації, до дороги Прикарпаття, до Укравтодору, до Міністерства інфраструктури. Місцеві від безвиході блокували дорогу. Чиновники обіцяли провести ремонт. Та його зробили лише для частини шляху. Решту не можуть полагодити уже 3 роки. Градус нетерпіння у громаді накалявся. І, значить, ми своїми силами відремонтували, зібрали людей, відремонтували частково цю дорогу. Ну, але бачите, що це ремонт до перших дощів. Це вже інша дорога в сусідньому Калузькому районі. З 50 кілометрів у цілій Верхнянській громаді відремонтовано 3. Тим відрізком дороги, там, де є у нас саме болюче питання, кілометр 200, ним користується ціле ОТГ. Вони їдуть тим дорогу кожного дня і по пару раз на день дехто їде навіть. Плюс рейсові всі автобуси їдуть. Проєкт на 4 кілометри дороги тут зробили 3 роки тому. Минулоріч дорожники просили ремонт дофінансувати. Громада знайшла 1 мільйон, потім ще 1. 100 тисяч зібрали прості люди. Отакі шофера, як ми їздимо по роботі, по цій дорозі, 1000 гривень підприємці, я не знаю, там дійсно скільки, хто 5, хто 10 тисяч. Якщо б це була наша дорога, ми б могли хоча б на цих 2 мільйони зробити якусь ділянку. Тендерні процедури розпочалися в червні місяці. В державному підприємстві чесно зізналися, цьогоріч грошей на ремонт дороги в Болехові та Верхнянській громаді взагалі не було передбачено. Утім, до кінця року обидві обіцяють відремонтувати бодай частково. В області понад 3000 кілометрів розбитих шляхів. На них виділяють півмільярда гривень. Сума 500 з копійками мільйонів ділиться на капітальні видатки і поточні видатки, експлуатаційне утримання. Це і зима, це і так звані аварійні ремонти, ямкові ремонти, щоб без цього просто місцева гілка доріг неможливо. 3 роки тому шляхи державного значення передали в обслуговування служби автомобільних доріг. За решту районні та комунальні відтоді відповідає область. Мережа велика і зношена. Латання їх не врятує, бо майже 90% потребує капітального ремонту. Аби зробити всі, треба близько 30 мільярдів гривень. Тож в області частину доріг місцевого значення хочуть передати на обслуговування служби автомобільних доріг. 6-ту частину від суми готові надати самі громади. Ірина Тимчишин, Олександр Макушак. Факти ICTV.